У кожній моїй каві з молоком хлюпочеться галактика чи матський шлях. У кожній моїй каві можна прочитати, в який бік обертається земля навколо себе. Щоразу, прикладаючи до вуха мушлю, ми досі чуємо відлуння великого вибуху. У кожній нашій тіні тиша чорних дір. У кожній ночі перша вулканічна ніч, а на ранок блиск зірок не тане, а іскриться у росі. Зриваються метеликами квіти, а синя луна океану тріпочеться у верховітті осокорів. У кожному моєму слові є світло того слова, що було спочатку. Кожна моя клітина містить часточку Бога. Кожен атом – точна копія Всесвіту. Пил під ногами – частково це пил від зірок, а десь далеко сплять льодовики і бачать віщі сни про останню у світі весну і про свій перший великий потоп. Повний місяць притягує воду світового океану і воду, з якої складаються тіла жінок. І тоді вони мусять зміцнювати свою кров червоним сухим вином, щоб хоч якось триматися землі, його залізом і лозою, щоб забрати трохи волі над собою від місяця. А на ранок вони варять каву. У кожній каві можна прочитати, в який бік обертається земля навколо осі. Але ніде не написано правди. Земля обертається навколо тебе.